Винуватцям смертельних ДТП на Одещині та Житомирщині напередодні обирали запобіжні заходи. Що вирішили судді? Далі. 2 місяці арешту без права на заставу. Таке рішення Одеського суду. Смертельне ДТП сталося 21 вересня на трасі неподалік Одеси. Тоді вантажівка зіткнулася з мікроавтобусом. Водій маршрутки та 8 пасажирів загинули. За життя ще 3 людей досі борються лікарі. Водія автоцистерни Олександра Орловського у прокуратурі вважають винуватцем ДТП. Мовляв, він грубо порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Чоловік винним себе не визнає. Чому сталася аварія, не розуміє. Тож просив про запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Втім, суддя задовольнила клопотання прокуратури. Я пам'ятаю, що я спускаюсь, смотрю на передню машину, дистанція, що була. І гуськом так спускаємося, почти на маленькій скорості. Притормажу і удар зразу, і все. На думку органу досудового розслідування, вся слідова інформація вказує саме на те, що саме водій Орловський виїхав на смугу зустрічного руху та допустив лобове зіткнення з автомобілем «Мерседес». 2 місяці під вартою без права внесення застави. Такий самий запобіжний захід обрали у Корольовському районному суді Житомира водію бензовоза, який в'їхав у пасажирський автобус. Чоловікові 55 років, із них 37 за кермом. Під час судового засідання мовчав. Чому не побачив габарити автобуса, невідомо. Смертельне ДТП сталося в неділю. 9 людей загинули, ще 11 зазнали травм. Працівники тролейбусно-трамвайного депо поверталися з відпочинку в Карпатах, який їм організувала профспілка. Неподалік Новоградо-Волинського водій автобуса зупинився, щоб поміняти шину. Під час стоянки в нього і в'їхав бензовоз.